Дуже хороша сьогодні погода. Зараз 12-та година. У принципі, оптимальний угол іде. Зараз майже оптимальний угол, світить сонце на панелі. Майже під прямим кутом. От. Так знаходиться зараз сонце. Ну, можна сказати, що майже під прямим кутом по відношенню до сонячних панелей. От. Так, що я хочу сьогодні зняти? Хочу перевірити, яку максимальну потужність видадуть нам ці 12 панелей. Longi Solar 540 Вт. Попереднього разу дивився, що не піднімалося значення вище 22 ампер. Отож, зараз спробуємо перевірити, чи може дійсно там пише 27 ампер. Не знаю, в яких то випадках воно є, але в дійсності перевіримо, чи буде більше, як 22 ампери по факту. Так. Зараз по будинку йде 2 кВт. Вімкнена мережа. Ну, звичайно, 2700 Вт, 2699 зараз іде з панелі. Мережу відмикаємо. Так, бачимо значок, мережа зараз немає. Так. 2,6. Так, зараз я піду і спробую навантажити на повне навантаження, щоб було близько значення до 6 кВт. Ну і подивимося, скільки буде йти у сьогодні у такій погоді від сонячних панелей. Так, друзі, навмикав все, що міг. Більше 6 кВт зараз іде навантаження. Інвертор витримує 6,2 кВт, нагадаю. Так, дивимося, що в нас зараз іде з панелей. 5 кВт, 438 Вт. 18-19 ампер добирає із акумулятора. Значить, 21,8 ампера, 21,7, 21,8 ампера йде із сонячних панелей. Більше значення не піднімається. Значить, от так якось воно працює. Більше не піднімається, добирає з акумулятора. Як бачимо. Так, я спробую ще трошки. Тут увімкну обігрівач у курятникові. От бачите, пішло значення вище 6,20. І зараз воно має вимкнути по ідеї. А ні, воно трошки пропадає. Може і вимкне. Може спрацює захист. Це на межі він працює зараз, фактично. 6,23. Ну але він секунд 10 тримає. І все одно 21,8 ампер, це на максимальну потужність зараз інвертор працює. Були коментарі, що більше хвилини-двох не витримує. Ну я не знаю, цей витримує. Бачите, 249 вольт зараз. От покажу, які на 100%, 99, 101% навантажений зараз. Майже 5,5 кВт. Цей інвертор може брати від панелей. Значить, сенсу більше панелей встановлювати і підключати до цього інвертора, я так розумію, немає особливо. Ну, хіба що в похмуру погоду, то буде мати значення. Але в хорошу сонячну погоду, по будинку, принаймні, він більше, як 5,5 кВт не видасть. Він так налаштований. От характеристики цього інвертора. Бачите? Ну, от, і зараз я спробую показати, були коментарі, чи працює цей інвертор без мережі, без акумуляторів. Зараз спробуємо зняти акумулятор, подивитися, як він буде працювати без акумулятора. От, є клема на акумулятор. От у мене воно так і підключено вже рік. Тимчасово зробити, і воно так і залишається. О, заіскрило. Так, зараз без акумулятора
спрацювало, що немає акумулятора. Із панелей йде 3,3 кВт. 3 кВт йде по будинкові. Інвертор працює. От бачите, світло. Світло є. Інвертор працює без акумулятора. Вибило помилку, що немає акумулятора. Е, 2,8 кВт йде по будинкові, 3 кВт вибирається з панелі. Ну, тут можна зразу побачити, скільки споживає інвертор. От, будь ласка, це значення відняти від цього значення, от то і є споживання самого інвертора, виходить. От, 2,5, а там 2,3. Ну, виходить досить велике споживання. В район, я так дивився, в районі 150 Вт до 200 Вт навіть в такому режимі виходить, споживає інвертор. Ну, десь орієнтовно 150 Вт. Це за годину. От такі справи. Хотів зняти такий ролик, друзі. Так що, які будуть ще питання, прошу, можете написати. От, а сьогодні отаке відео.